Один, я Ірина Степаненко. Сьогодні поговоримо про обрання директора ліцею номер 25. Визначений переможець і скандальна заява Валентина Арендарчука. Так поверхнево виглядають підсумки конкурсу на посаду директора ліцею 25. У Житомирі вперше обрали керівника закладу за участю батьків, членів колективу, директорів та представників департаменту освіти. Оцінювання кого із членів комісії директор департаменту освіти і заступник голови конкурсної комісії Валентин Арендарчук вважає необ'єктивним, непрофесійним та несправедливим. Як оцінюють роботу комісії її члени? Чи стане переможець конкурсу, визначений комісією директором ліцею номер 25? Про усе це розпитаємо наших гостей. Сьогодні в студії Вікторія Краснопір, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Добрий вечір. Доброго вечора. З нами Алла Савицька, вчитель початкових класів ліцею 25. Добрий вечір вам. Добрий вечір. З нами Ігор Суржан, вчитель зарубіжної літератури ліцею 25. Доброго вечора. Добрий вечір. Представник батьківського комітету Олександр Українець. Доброго вечора. Вам. Добрий вечір. Ну, сьогодні мушу зізнатися, що я буду в двох іпостасях. Вперше в своєму житті мені вдалося опинитися по другу сторону. З одного боку все життя як журналіст, з іншого як мама. Цього разу я також стала членом комісії і бачила ситуацію зсередини. На початку мушу сказати, що здивувала та хвиля, яка сьогодні збурилася, ну, буря в стакані. В причинах спробуємо розібратися. Як ви бачите, в студії, на превеликий жаль, немає Валентина Васильовича Арендарчука, заява якого, в принципі, спровокувала багато емоцій і коментарів у соціальних мережах. Ми щиро сподіваємось, що Валентин Васильович, який послався на домашні справи, таки зможе вийти з нами на розмову у телефонному форматі, і ми отримаємо відповіді на поставлені запитання. А зараз почнемо із результатів. Вони є. 19 грудня представники членів комісії зібралися на фінальне підсумкове своє зібрання. На превеликий жаль, я особисто не була присутня, але результати є. І прошу прокоментувати пані Вікторію Краснопір. Це перший досвід обрання у Житомирі керівника за участю таких різних представників, у тому числі і батьків. І так хотілося, щоб усе було гладко. Як є, як оцінюєте? Ну, я вважаю, що з боку конкурсної комісії якраз і все було гладко. І для себе особисто я оцінюю дуже позитивним моментом те, що до складу конкурсної комісії входили представники батьківства, вчителів ліцею і директорів шкіл. Крім представників виконавчого комітету міської ради, досить такий серйозний представницький склад. Тому ми мали надію, і я думаю, що ця надія все ж таки в нас виправдана, що ми здійснювали всебічне оцінювання, всебічний розгляд конкурсних пропозицій. І я вважаю, що ми провели дуже достойну конкурсну комісію. І вона визначилася по бальній системі, по рейтинговій системі з переможцем. Взагалі, досвід дуже позитивний. Він нас багато чому навчив, зосередив нашу увагу на окремих моментах. І я вважаю, що на цьому етапі нам все вдалося. Життя покаже, будемо бачити, але конкурсна комісія працювала якісно. Чи можна на сьогоднішній день, станом на цю хвилину, вважати переможцем Познякова Павла Миколайовича? На цю хвилину можна вважати переможцем, оскільки є типове положення про здійснення конкурсного відбору, є відповідне затверджене Житомирською міською радою в вересні місяці положення про конкурсний відбір в місті Житомирі на посади директорів закладів загальної середньої освіти. Відповідно до цього положення ми прилюднили протокол і результати проведення конкурсної комісії. Таким чином, результати можна вважати такими, що затверджені, а конкурс таким, що відбувся. Документи чи підписані документи на призначення? Хто підписує, яка процедура? По положенню про проведення конкурсного відбору протягом 3 днів з дня затвердження з директором закладу, який є переможцем конкурсу, в даному випадку або в подальшому це буде здійснюватись, має бути підписаний контракт, строковий трудовий договір. Має бути. Тобто станом на цю хвилину не підписано? 22 число – це останній день, коли це має бути здійснено. Так, ще є певний час, але, наскільки я знаю, процедура здійснюється відповідно до положення. Ну, справжньою несподіванкою для усіх, без винятку членів комісії, можливо, не для усіх, але для більшості, так точно, стала заява заступника голови. Пані Вікторія була не просто членом, головою комісії. Заступником є голова, директор департаменту. І
Валентин Васильович Орендарчук. І він оприлюднив саме 19 числа свою заяву. Дозвольте, я її процедую. Під час другого етапу конкурсного відбору на посаді директора ліцею номер 25 міста Житомира презентація розвитку закладу заявляє про те, що оцінювання кандидатів деякими членами комісії відбувалося, на мою власну думку, необ'єктивно, непрофесійно, несправедливо. А саме, коли одному із кандидатів виставляють максимальну оцінку, який демонструє переважно компілятивність нормативної бази, тавтологічність та демагогічність прийомів, видаючи за основополагаючі складові розвитку закладу, пропонуючи заходи вже реалізовані в закладі, який свідомо уходить від відповіді на професійні питання, вміло маскуючи емоційністю свого виступу, некомпетентність та відсутність інтелектуального бачення майбутнього ліцею 21 століття. Тому, усвідомлюючи відповідальність перед учнями, батьками, трудовим колективом ліцею 25 та власною совістю, керуючись професійним та життєвим досвідом, припиняє участь у роботі конкурсної комісії. Скажіть, будь ласка, така заява пана Орендарчука, яким чином може вплинути на результати? На жаль, немає юриста. Ми його, до речі, запрошували, в нього не виходить. І якщо ви помітили, у нас сьогодні представники, хоча в комісію війшло 4 категорії, це представники передовсім колективу 25-го ліцею, департаменту освіти, батьківський колектив, а також четвертий хто? Представники засновника Житомирської міської ради виконавчого комітету – це Валентин Васильович Орендарчук, я і Тетяна Євстафіна Кухарчук, працівник департаменту освіти, юрист департаменту освіти Павло Сергійович Квасник. Ми щиро намагалися на цей ефір запросити по представнику. У нас масова епідемія, прогнозовано директори не можуть, ми їх навіть по-людськи розуміємо. Департамент освіти також не прийшов у Валентина Васильовича особисті причини. Але є ті, хто готовий відповідати на поставлені запитання. Так от, повертаючись до цієї заяви, перше, в юридичній площині, чи можемо вплинути на результат ще раз? Юристи, я хочу сказати, що, напевно, не тільки Валентин Васильович керувався власною совістю, в тому числі, я думаю, що кожен членів комісії керувався саме своєю совістю і своїм баченням. Ми всі усвідомлювали відповідальність і практично кожного разу проговорювали про те, що ми маємо діяти відкрито, прозоро, неупереджено для того, щоб обрати висококласного кандидата і керівника закладу. Ця заява взята до відома членами конкурсної комісії за результатами голосування, і вона не могла бути такою, яка вплинула на їх результати, тому що 19 числа комісія зібралася для того, щоб затвердити вже наявні результати, які були попередньо проголосовані відразу після презентації. Таким чином, якщо один член комісії вийшов з її складу, то залишається абсолютний кворум, який спроможний прийняти рішення відповідно до положення за результатами голосування. Таким чином, юридично не вплинула, тим більше, що Валентин Васильович проголосував в день відкритої презентації за ті бали, які були виставлені. І підписав протокол. І підписав протокол. Я попрошу гостєвих редакторів по можливості набрати Валентина Васильовича, долучити до нашої розмови. Дуже хочеться збалансувати нам сьогодні наші такі різні думки, ми представники різних категорій, і кожен має свою суб'єктивну, правда, десь завжди посередині. Хочу плювати зараз до представників колективу. Як ви відреагували на заяву? Давайте почнемо тоді з самого початку. Як ви в цілому оцінюєте конкурс? Чи був він прозорим? Пане Ігоре? Да. Я учасник багатьох конкурсів, всеукраїнських, міжнародних, як вчитель, як керівник гуртка. Назвіть його. Да, ну шоу «Театр Клем». Але сам брав участь в таких конкурсах всеукраїнських, як «Джерело творчості», «Класний керівник року», «Обласних», всеукраїнський, ставав переможцем цих конкурсів. І мені було дуже цікаво на цьому конкурсі бути в ролі журі, оцінювати наших конкурсантів. Мені конкурс дуже сподобався. Він професійний, прозорий, гарний. Я для себе взяв дуже багато нового. Всі конкурсанти були дуже гарно підготовлені. Але у кожного є свої вподобання. На то він і конкурс. Хтось набрав більше балів, хтось менше. І я віддавав свій голос за того, хто мені сподобався найбільше. Хто до мене достукався, як, напевне, до всього нашого колективу.
З приводу заяви, оприлюдненої паном Мирондарчуком, чи зачепила вона вас? Ну, це його особисте діло. Кожен має право на таку заяву. Він так вирішив. Добре. Угу. Перед вами є ваш блокнотик із вашими особистими записами. Так. Ви не писали прізвищ, але писали кількість балів. От у нас на сьогоднішній день комісію визначений переможець Позняков Павло Миколайович. Яка кількість членів комісії поставила йому максимальну кількість балів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 членів журі поставили по 10 балів. Цікава виходить ситуація. 8 із 16 поставили 10. І ці 8 із 16 попадають під визначення пана Валентина Васильовича. Необ'єктивних, непрофесійних, несправедливих. Дуже шкода, що вас немає. Важко обговорювати. Пані Алло, ваші враження від конкурсу? Ну, я не тільки брала участь в цьому конкурсі, в такому конкурсі вперше, але теж я подивилася, мені теж конкурс дуже сподобався, було дуже цікаво. По-перше, знайомство з такими цікавими людьми, як члени конкурсної комісії, як самі кандидати на посаду ліцея. От. Але я теж керувалася і своїми власними враженнями, а також ми були, ну, не тільки повинні були висловити свою думку. Коли ми поверталися от із засідань цих конкурсів, цих засідань в колектив, звичайно, нас запитували, як це відбувається, як ми все розповідали, і кожен член колективу доносив свою думку. Ну, керуючись цим, справа в тому, що конкурс почався з того, що кандидати на посаду були запрошені в колектив. І кожен член колективу прослухав розповіді, відбулося знайомство кандидатів. Когось склалось в кожного члена нашого колективу склалася своя думка. І вони нам казали, от ви йдете, голосуйте так і так. От, от. І ми доносили вже думку колективу, звичайно. Ну, в мене теж свої такі склалася думка про кожного з цих. Чи було це прозоро? Звичайно, це було прозоро. Чи тиснули на вас? Ні, абсолютно. Тиску не було ні з боку, ніякого ні, не було. Ага. Пане Олександр. Ми сьогодні вдвох з вами представляємо батьків, величезний колектив, майже 1300 дітей. За ними 2600 дітей, батьків в середньому. Тобто майже 4000 людей сьогодні спостерігає за цим процесом. Ми були в середині, як оцінюєте ви? Я не маю права оцінювати, хоча в кінці собі дозволю. Так, вам важко бути арбітром, тому дуже що... Дуже важко. На жаль, колега має 39 температуру. Тому... Так, я не могла посадити її в такому стані. Хочу запитати вас. Так, ну, що стосується мене... Ми не мене... говорили, до речі, ні разу. Так, не спілкувались що, навіть. Що стосується мене, то я, як ніхто інший, зацікавлений в тому, щоб на посаду директора обрали найдостойнішу кандидатуру, тому що в мене троє дітей навчається в 25-му ліцеї. На хвилиночку. Це другий клас, четвертий і дев'ятий клас. Угу. Серйозно. І, так би мовити, сказати про те, що якась була зацікавленість там інша, чим того, щоб обрати якісного, найкращого з кандидатів. Ну, ніхто. І мені не соромно за свій вибір і за свої дії. Те, що мене, скажімо так, обрали членом комісії на батьківських зборах. Я вважаю це за честь. Мені було цікаво приймати участь в засіданні комісії. Я раніше неодноразово приймав участь в різного роду кадрових комісіях. Дана комісія була абсолютно демократична. Вислуховувалися думки всіх. На підстави вільного голосування приймалися рішення. Що стосується перших двох етапів, тести і вирішення ситуативних завдань, чиста арифметика, як люди здали, такі бали і отримали. Єдине, на що ми, скажімо так, більш-менш суб'єктивно могли вплинути, приймаючи рішення, це презентація перспективного плану розвитку ліцею. І в даному випадку, коли ми оцінювали, дійсно, більшості, абсолютній більшості членів комісії сподобався сам перспективний план переможця. До речі, ви є в числі тих 10, які поставили максимум? Ні, я не поставив максимум, я переможцю поставив, мені здається, 9 балів. Чим сподобався от вам це? Чому ви обрали саме цього кандидата? Ну, тому що дивлячись на те, що у переможця є певний досвід роботи з педагогічним колективом, він працює директором ліцею зараз, тільки в сільській місцевості. Є досвід роботи з учнями,
я не пам'ятаю, але він є розробником програми, яка тестує викладачів, так, і їх профпригодність, да, це мені дуже сподобалось, я раніше про це не чув, і якщо директор сам розробляє такі рейтинги, це, ну, позитивно. Що стосується, наприклад, інших кандидатів, ну, я не можу сказати, що їх доповіді були, ну, геть зовсім погані. Вони були нормальні, але тут воно, ця доповідь була більш, як то кажуть, приземльонна, так? Тобто безпосередньо приземльона до ліцею 25-го. Менше було наукових термінів, скажімо так, а більше, скажімо так, те, що, ну, я хотів почути, я почув, скажімо так. Не більше, не менше. Ну, тут, бачите, зараз наступне, що я буду говорити, в якості представника батьківського комітету, не як ведуча, з дозволу керівництва каналу. Зайшовши в комісію, теж я вдячна за довіру батькам, і мені дуже було цікаво подивитися на процес зсередини. Зацікавлено, тому що маю сина 7 класу і підростає донька, яка от-от має піти в школу. І зараз ми справді вагаємось, віддавати дитину в цей ліцей чи в іншу. Тому що в молодшій школі було все добре, дуже багато питань далі з'явилось. За яким принципом оцінювала я? Я от зараз не посоромлюсь показати свою чернетку. Це мій особистий такий бланк, який для себе розробила. Навіть не переписувала свідомо охайно. Це те, що нотувала на ходу. Для мене найважливіше було отримати відповідь на запитання, як зробити школу цікавою для дитини. Коли дитина зацікавлена, коли вона туди хоче, з неї їй можна тоді легко дати знання. Якщо є емоційне відторження, нічого не буде. Я чекала від кандидатів усіх чотирьох головного, де у вашій перспективі, в перспективному плані дитина. Це було питання номер один. Друге питання було бачення і розуміння об'єктивних причин закладу, саме ліцею номер 25. Третє, що я чекала, це можливі, хоча б теоретичні, шляхи вирішення цих проблем. І четверте, мене була графа емоційне враження від людини, тому що це теж важливо. Інтуїція, плюс як людина реагує на несподівані питання, була і така графа. Щодо презентації, вони справді були цікавими, вони всі були достойними, але дві з них, вони були ідеальними з точки зору наукової. І вони були, мені, на мою суб'єктивну, зараз говорю не як ведуча, а як представниця батьківського комітету, вони були дуже класними, в принципі, презентаціями перспективними будь-якого середнього закладу. Я не побачила там ліцею номер 25. Тому більші бали, максимальний у мене є там бал, тому що там була дитина, там була проблема, там була теоретична можливість вирішення. Тільки тому, зізнаюсь, в першому своєму враженні, була спочатку розгублена, тому що не бачила ідеально. Не приїде до нас людина, як ви згадували про міністра, так, згадаємо Кена Робертс. Ніхто не прийде з ідеальних педагогів нам робити ліцей 25. У нас було 4 кандидати, із них ми визначалися. І 10 балів мали розподілити між цими 4. Така моя суб'єктивна була оцінка. Тепер мусимо рухатися далі і зрозуміти, що є хвилювання. Звичайно, що буде далі. Побачимо в роботі. Скажіть, будь ласка, на який термін підписується контракт із переможцем? Строки, термін дії контракту як строкового трудового договору визначений законодавством, законом про освіту, і там конкретно вказано, що якщо переможець був уже керівником закладу, то контракт з ним укладається терміном на 6 років. Якщо він не був керівником закладу, то термін дії строкового договору контракту – це 2 роки. Причому цікавим є те, що, умовно кажучи, якщо контракт укладається на 6 років, то він може бути продовжений ще на такий самий термін, після чого вже він на третій термін продовжений бути не може. І тоді або керівник має знову приймати участь в конкурсі, якщо будуть відповідні вакансії, або перейти на іншу посаду, наприклад, на посаду вчителя. Тобто тут також законодавець захистив від, знаєте, такої спадковості і багаторічного перебування на посаді директора. Звичайно, що, ну, я хочу все ж таки проговорити і свою думку. Ідеальних людей немає взагалі, і ідеальних керівників, напевно, теж немає. То, вибирати ми мали з кандидатів механізм такий, який би дозволив нам не визначити жодного з переможців, при тому, що вони були готові і склали тестові завдання, теж є неможливим, тому ми обирали з тих претендентів, які до нас заявилися на посаду директора ліцею. Всі вони були
якісні, всі вони були кваліфіковані, всі вони якісно підготувалися і в тестовому плані, і в плані ситуаційних завдань, і відеопрезентацій. Єдине, що кожен знайшов, напевно, щось своє в тих презентаціях, кожен визначив те, що він хотів почути або не почув, на жаль. Кожна людина обирала за совістю, за переконаннями, за своїм світоглядом і за своїм бажанням бачити керівника. Зараз пропоную нашим глядачам, які уяви не мають, що це за люди, подивалися, якщо вам цікаво, звичайно. Ми, принаймні, не ризикуючи показувати навіть фрагменти презентації, до речі, вони всі є в повній версії на YouTube, ви можете подивитись, переглянути, самі оцінити, виставити власні бали, навіть розробити власну шкалу оцінювання. А зараз просто познайомимось, давайте полистаємо відео. Можна? Можна? У нас є дзвіночок, тоді згодом. Доброго вечора вам. Так. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Назвіться, будь ласка, ваше питання. Я можу надати відгук на зараз, а не задати питання. А назватись ви можете? Так. Назвіться, будь ласка. Будь ласка, ваше питання. Назвіться ваше питання. Мене звати Наталія Слободінюк. Я б хотіла, в мене немає питання, я б хотіла відгук надати, бо я була присутня під час презентації, так, всі пам'ятають. Кандидатами на посаду керівників, керівника, я можу говорити, так? Я була присутня слухачка, представниця громадської організації «Демократичний альянс жінок». Зі мною був ще один член організації Ігор Петрович Рожнєвицький. Можливо, він також жінок. Що хочу сказати, я буду говорити саме про того кандидата, пана Павла, на кого якого сьогодні чиниться скандал, можна. Ні, для початку, так? Пані Наталі, а можна загальну оцінку? У вас загальне враження, а потім про переможця. Чи було прозоро? Я зрозуміла. З моєї, я була присутня лише на публічній презентації, те, що я побачила, мене задовільнило. Задовільнило? Прозорості, задовільнило, так. З точки зору і прозорості, я, як вільна слухачка, не побачила якихось речей, про які я зараз могла б, які я зараз могла б оцінити. Так. Погано чую. Спасибі. Тепер з приводу переможця, що ви хотіли говорити, ваше враження по презентації. Враження, так. Що стосується, ми що сподобались всі кандидати, кандидатки. Чути мене? Так, вас чути, говоріть. Так. Мені сподобались всі кандидати, але якщо говорити саме про пана Павла, чому він сподобався найбільше мені особисто, бо він, з моєї точки зору, найпрофесійніше давав відповіді, які стосуються фінансування закладу освіти, це перше. Це було питання стосовно видання платних освітніх послуг, а також стосовно автономії закладів освіти. А по-друге, мені він здався найбільш спроможнім до ведення діалогу. Навіть Вікторія Валентинівна ставила таке питання щодо того, наскільки кожен кандидат може йти на компроміс. І пан Павло оцінив свою таку можливість 70 на 30. І саме таким я його і бачу. Це людина, яка може вести діалог з батьками, з органами управління освіти. Цього сьогодні не вистачає, на мій погляд, сучасним нашим керівникам. Тобто людина спроможна до діалогу. Це мені дуже сподобалось. Я вважаю, можливо, найбільшою плюсом цього кандидата. Дякую. Спасибі вам за вашу точку зору, за те, що ви не полінувалися. За оцінку роботи комісії. І за оцінку роботи комісії. Так, це важливо. До речі, я спілкувався з Ігорем Петровичем, так, який також був присутній. Він такий знаний активіст в галузі освіти в Житомирі. Він також, я запитав у нього, от чия презентація вам сподобалась? І його думка також співпала з думкою більшості членів комісії. До речі, там, от у вас перед очима така таблиця, правильно? Була дивна синхронність. От говорячи зараз, не як ведуча, а як член комісії, мушу зізнатися у тому, що дуже переживали оцінюючи. Реально переживали, тому що розуміла, що за цим стоїть доля конкретної людини і доля цілого закладу, і моєї дитини в чудовому числі якість освіти. Але потім здивував той факт, що синхронно було, окрім однієї людини. Була полярність. У нас в протоколах є лише загальна. Є у нас дзвіночок. Валентин Васильович Арендарчук на зв'язку має бути. Добрий вечір вам. Алло, доброго вечора.
Добрий вечір, шановні колеги. Дуже раді вас чути. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Це Валентин Васильович Арендарчук, директор департаменту освіти міської ради, заступник голови комісії з обрання директора ліцею номер 25. Спасибі, що відгукнулись. Пане Валентине, поясніть, будь ласка, вашу заяву. Прокоментуйте її, будь ласка. Ми сьогодні з'ясували, що 10 із 16 членів комісії переможцю поставили максимальний бал, а значить підпадають під вашу емоційну оцінку. Я хочу сказати, що до сих пір після своєї заяви стою на той же самій позиції. І якщо ми говоримо про професіоналізм і що ми оцінюємо, то я шановним колегам побажаю оцінювати презентацію. Якщо ваші тут учасники цієї передачі говорять про доповідь, то трошечки люди не розуміють формат. Якщо мої колеги люблять оцінювати хореографічні конкурси, то треба розуміти формат. Якщо Алла Савіцька, яку я знаю багато років і дуже поважаю, говорить про те, що ми прийшли з наказом колектива, то ви вже видаєте свою суб'єктивність і упередженість. Люди добрі. Окей, Валентин Васильович, а ми з батьківського комітету, ми там так само. Як може ставити високу оцінку людині, яка не видає питання, не відповідає про те, що означає слово «педагог»? Що є головною проблемою усвоєння матеріалу? Якщо мій колега, директор школи, задає питання, що для вас значить система уроку урочна, я говорю, що це не головне, а це є основа, це є матриця святая святих, бо різні можуть бути формати уроків. То де ж тут професіоналізм, де ж тут об'єктивність? Ми що оцінюємо? Сподобається чи не сподобається на рівні симпатії чи антипатії? Чи ми прийшли оцінити суто презентацію та професіоналізм, якого я не побачив. Я побачив, що приймали, сподобався, не сподобався, і сподобався на презентації, коли виступав перед колективом. І ми принесли думку колектива. Так для чого тоді ми збиралися? І що ми збиралися оцінювати? Ви зараз говорите, ви зараз про представників батьківського колективу. Колектив вирішив, і на цьому крапка. Я вам хочу сказати, шановні колеги, так не можна. Якщо один із членів комісії під час озвучення оцінок говорить нуль, не знаючи про те, що такої оцінки не існує, і каже, не існує такі оцінки, вона каже, це не одиниця. Людина вже прийшла з упередженим ставленням, не оцінюючи презентацію і виступ людини. Я думаю, що тут тоді голові комісії треба поставити питання щодо анулювання такого оцінювання з боку непрофесійних дій членів комісії. Це соромно, це таке спостерігати. Якщо ми професіонали, якщо ми не професіонали, не треба тоді записуватися в подібну комісію і говорити про такі речі. Перепрошую, ви зараз, пане Валентине. Я вас прогалом чую, дайте я закінчу. Я вас дивився по телевізору, я щоб вам заражав. Вони вже пропонували з вами зв'язатися. Можна я закінчу свою думку? Я хочу сказати одними словами. Звичайно, що більшість вирішує, але досвід людства говорить, що прогрес людства забезпечує меншість, а не більшість. І нагадаю вам слова Канта. Вибачте російську мову, бо тоді я вчився на російську мову. Великого німецького філософа. Ніщо так не удивляє мене і мій мозок, та звездне небо над моєю головою і нравственний імператив внутрі мене, нравственний закон внутрі мене. Я вам желаю звернутися к таким категоріям, як совість, нравственность, мораль, етика і чесність перед дітьми. Дякую за увагу. Пане Валентине, ви були єдиною людиною, яка оцінила... Ага, вас, на жаль, немає на зв'язку. Валентин Васильович Арендарчук був єдиним членом комісії, який оцінив дерев'янку презентацію Олени Васильівни на 10. Позднякова Павла Миколайовича найнижче. Не пам'ятаю, навіть боюсь помилитися. Але щиро дякую вам за вашу позицію, за те, що ви нам таки подзвонили. Ми відкриваємо цей ефір і вам можливість донести вашу позицію в прямому ефірі і можливість долучитися до цієї розмови усіх членів комісії, а також учасників конкурсу. Зараз мусимо йти на рекламу. Нагадую, що спонсором показу є газета «Все про бухгалтерський облік». Доброго
Доброго вечора усім, хто доєднався. Це відкрита студія, прямий ефір. Сьогодні підбиваємо підсумки конкурсу на посаду директора ліцею номер 25. У нас у студії представники колективу батьківської громади, також голова комісії пані Вікторія Краснопір. Дуже раді будемо чути вас в прямому ефірі. У нас наприкінці першої частини був дзвінок пана Валентина Васильовича Арендарчука, який на фінальному засіданні комісії, по суті, відкликав свою кандидатуру із комісії. Хоча дивним є той факт, що протоколи по голосуванню за результати саме публічної презентації паном Валентином Арендарчуком підписані. Якщо є можливість долучатись до нас іще, нам цікаво почути вашу думку і поставити вам запитання. Або прийдіть на наступний ефір. В перерві ми обговорювали результати, підсумки і ще кілька фактів щодо голосування. Наголошу на тому, що два етапи, перший письмового тестування, а також другий публічної презентації, викладені на YouTube-канал. І там усі охочі мають можливість подивитися не лише саме написання і презентацію, а й обговорення і виставлення оцінок, постановку питань і відповіді на ці запитання. І скласти власне враження. Тепер з приводу підсумків. Ми рахували, уточнили цифри. Всього в нас було 6 комісій. На публічній презентації присутні було 14. 8 з них, 8, дали 10 балів, двоє – 9. Найнижчий бал дав Валентин Васильович Арендарчук. Говоримо про переможця Позднякова Павла Миколаївича. Тепер щодо визнання результатів. На останній комісії підсумковій було присутніх 12 членів комісії, 11 проголосували за визнання переможцем Позднякова Павла Миколаївича. Один отримався, це був юрист департаменту освіти. Директор школи, перепрошую. Юриста нам сьогодні дуже бракує, Павло Сергійович, нам вас дуже бракує в цій студії сьогодні. Тепер повертаємось до, в принципі, процедури. Вперше проходив конкурс, в якому мали можливість долучитися до обрання представники батьківської громади. Вперше це фіксувалось на відео, і тепер є можливість усім охочим розібрати по кісточках. Вікторія Валентинівна, наскільки потрібен, наскільки допомогла вам відеофіксація, а вам особисто у визначенні остаточним результатом? Тобто є емоційне враження, є з холодною головою. Вам відеофіксація допомогла? Дуже допомогла. Дійсно, це дуже класно, що є така можливість всім охочим ознайомитись з результатами нашої роботи. Причому ми принципово з членами комісії, я дякую їм за одноголосну думку, вирішили знімати на відео все, не тільки сам конкурсний відбір, написання тестів, вирішення ситуаційних завдань і відеопрезентації, а й наші підрахунки, рахування на калькуляторі, наші думки, наші обговорення і все інше, щоб всі бачили, що це проводилось дійсно прозоро. Ніяких, як то кажуть, там договорняків такого не було абсолютно і не могло бути, тому що всі керувалися власними переконаннями і розуміли відповідальність. Ми не виходили, ми не заходили, ми не заносили ніякі документи і нічого нікуди не виносили, не виправляли. Ми абсолютно об'єктивно працювали на результат. Відеопрезентація, дійсно, кожен може подивитися. Я потім особисто сама вже ввечері вдома передивилася все, що було викладено, проаналізувала для себе і впевнилася в тому, що я думаю, що я прийняла правильне рішення і внутрішньо я ще раз тому переконалася. Багато позитивного було в кожній презентації і в кожному кандидаті. Кожен продемонстрував належний рівень знань, вмінь, своїх попередніх досвідів роботи і все інше. Не можна говорити, що хтось був неякісним, хтось не виявив належного рівня знань, але все ж таки переможець в будь-якому конкурсі тільки один. І результати тестування були дуже високими. Дуже високими. Пропоную показати нашим глядачам, принаймні зовні познайомити із кандидатами. Їх було 4, заявок було 5, до конкурсу допущено було 4. Можемо показати? Я тут хочу, я в ефірі. Я хочу зразу зауважити, що одного представника, який подав документи до конкурсної комісії, ми не допустили протокольним рішенням до подальшого проведення проходження конкурсу, тому що він не подав повного переліку документів. Я просто вас уточняю, щоб не було наших глядачів запитань, чому з п'яти залишилося 4. Перепрошую, у нас є відео зараз. Це фрагмент ми бачимо зараз на відео Позднякова Павла Миколаївича. Йому 37 років. Нині він є директором Студеницького ліцею, має загальний стаж 21, 18
5 років педагогічного стажу. Є депутатом також Глибоцької сільської ради. За підсумками конкурсного відбору став переможцем. Зараз ми бачимо, по-моєму, Лілія Йосипівна Соколюк. Їй всього 32 роки, чи 32 роки – це прекрасний вік для того, щоб робити зміни. Практичний психолог Житомирського міського ліцею при Житомирському державному технологічному університеті, соціальний педагог. Зараз ми бачимо Черниш Ольгу Володимирівну, їй 43 роки, по факту працює вчителем економіки 28-ї школи, є кандидатом економічних наук, доктором філософії. І у нас залишилася Дерев'янко Олена Васильівна. Вона була першою, вона в асоці посіла друге місце, там з невеличким відривом по балах. Це кандидат педагогічних наук, директор Житомирського вищого училища, інтернату. Людина з великим досвідом, всього 27 років педагогічного стажу. Дуже гідна кандидатура, але переможець один. Рухаємось далі. Конкурс, процедура конкурсного відбору нова, нове затверджене положення. Конкурс по 25-му ліцею – це був такий перший приклад. Паралельно триває конкурс по школі номер 7. Ось ця ситуація, скажіть мені, будь ласка, враховуючи заяву пана Рендарчука про самовідвід в цій конкурсній комісії, так само є заступником голови комісії? Так само є заступником голови комісії. А як ви перевіряєте професійність? Раптом там теж люди не професіонали. Ну, я сподіваюся, що ті члени комісії, які будуть працювати по вибору керівника для 7-ї школи, проявлять свої найкращі якості. Я думаю, що ми зробимо якісний відбір. Ну, члени комісії вже зібрані. Так, члени комісії зібрані. Там також представники батьківства, вчительського колективу, представники директорів шкіл. Я думаю, що ми спрацюємо і гідно оцінимо кандидатів. Угу. Пане Олександре, вас заява зачіпає? Берете її на свою адресу? На свою? Ну, звісно, беру. Тому тут ще конкретно не вказано, хто поводив себе необ'єктивно, непрофесійно і несправедливо. Ну, я вважаю, що справедливо і об'єктивно. А що стосується професійності, ну, в мене є певний досвід викладацької роботи, і мене це також зачепило. Ну, я думаю, що в більшу чергу зачепило це 4 директорів шкіл, це колеги, голови, тобто керівника департаменту освіти, і так відгукуватися про своїх колег, про колег-вчителів, я думаю, це не зовсім було коректно. А чому це відбулося? У мене така одна думка, тому що раніше, я не знаю, яка була процедура призначення директорів. Зараз ми спитаємо Вікторію Валентинівну. Тобто, одноособово директор департаменту призначав, чи ні? Як було? До цього, ну, взагалі-то керівники шкіл вже працюють досить тривалий термін, такої процедури не було, це було взагалі призначення. Не було. Призначення, так. А тут, я думаю, скоріш за все, що просто думка керівника департаменту освіта не співпала з іншими членами комісії. І, тобто, тут просто втратив вплив на призначення керівників. І, я думаю, це якраз і, скажімо так, вилилося в написання цієї заяви. Тобто, емоційний такий вброс, але так сказати, що люди необ'єктивно, непрофесійно підійшли, я, чесно кажучи, ну, не можу, тому що і досить такі були коректні питання, що стосувалися розвитку закладу, і професійні питання, і рішення об'єктивно виставлялися. А заява носить чисто такий суб'єктивний і емоційний характер, не більше, не менше. Вас зачепило? Зачепило, але я от теж прийшла з своїми записами, чернетками, uh-huh. які я робила. Так, дійсно, кожен кандидат на посаду, і Черниш, і Дерев'янко, і Соколюк, я от навіть собі записувала, наскільки я була здивована, дійсно розумні такі, розумні дуже. Жінки, uh-huh. да, ну, дійсно, як доктор філософії, все було на вищому рівні. Але це все, як я собі написала, що не кожна з них глибоко бачить школу, тому що вони працювали у вишах. Так, вони там спіци вищого такого класу. А це школа. Тут зовсім по-іншому підхід і до дітей, і до батьків, і навіть до колег, до нас, як до вчителів. Я в них, на жаль, я не побачила. Ну, я не думаю, я вже майже 40 років працюю в ліцеї, в цьому 25-му. Може, мені є з чим і порівнювати, може, це мене якось трошки збило. Але я от саме у Павлу Миколаєвичу чомусь побачила ту людину, яка дійсно буде ближче до нашого колективу. Пане Ігоре?
Мене особисто не зачепило. Я працюю в ліцеї 30 років. Я знаю собі ціну і знаю ціну в моєму ліцеї, мої випускники, мої діти, мої колеги. А щодо конкурсантів, то я одним словом, от Дерев'янко, я писав: розумна, Позняков, практик, Соколюк, молода, Черниш, теорія. Із тих чотирьох я вибрав практика. Кожен має право на свою думку. У нас є архівний матеріал ще до оприлюднення результатів, коли ще тривав конкурс. Наші журналісти пішли в школу, запитали учителів, учнів, а якогось директора вони чекають. Давайте подивимось. Вибори директорів шкіл проводитимуть у Житомирі. Це нова схема призначення керівників загальноосвітніх закладів. Аби обійняти вакантну посаду, кандидати мають змагатись у конкурсі, а найбільш гідного серед претендентів обиратиме комісія. Так прописано у наказі МОНу. Відмінностей від попередніх процедур досить багато. Чому? Тому що на сьогоднішній день утворюється конкурсна комісія для проведення конкурсу щодо директорів шкіл, яка є різноплановою, різнобічною, охоплює різні, якби такі, суспільні категорії. А саме комісія включає 4 представники від батьківства. Наголошую, не від батьківського комітету обов'язково, а просто від батьківства. Потім 4 представники від педагогів даного закладу, до якого проводиться конкурсний відбір, і 4 представники і директорів інших шкіл. Крім того, в нашій комісії представлений департамент освіти міської ради. Склад комісії дозволяє максимально оцінити компетентності, вміння і знання і потенціал кандидата. Претенденти на посаду складатимуть тести зі 100 запитань та мають розв'язати ситуаційні задачі. Якщо людина успішно складе ці етапи, то вона переходить до відеопрезентації. Тобто кожен кандидат має презентувати на громаду шляхом висвітлення на сайті міської ради і висвітлення на сайті департаменту освіти своєї презентації про перспективи роботи закладу. Хочемо мати можливість вибору найдостойнішого. Ми не хочемо, щоб прийшла одна людина або взагалі ніхто не прийшов. І навіть якщо прийде одна людина, це не говорить про те, що її 100% приймуть на посаду керівника закладу. У Житомирі першим навчальним закладом, де обиратимуть директора за новою схемою, став ліцей номер 25. Заяви подали декілька кандидатів. Колективі очікують нового керівника та сподіваються, що у конкурсі буде неформальне змагання. Це в нас нове, скажімо, так? Тому я не знаю, як це воно там буде насправді, чи воно буде дійсно змаганням. Але якщо там буде все правильно, то я думаю, що це добре. Хай перемагає сильніший той, що вміє себе показати в нестандартних ситуаціях. Гарний менеджер – це безумовно. Гарна людина, порядна, досвідчена. Людина, яка зможе, скажімо, не просто так утримати звання ліцей номер 25 міста Житомира на тому рівні, який він був, а зробити ліцей номер 25 колискою, скажімо так, житомирського розуму. Ми всі перебуваємо в такому стані, ну, нам цікаво, хто подасть на директора в конкурсну комісію документи, хто готується, хто хотів би бути в нас директором. Нам для колективу це дуже важливо. В сучасних умовах розбудови нової української школи має бути людина креативна, має бути людина з таким баченням новим якимсь, і нас має всіх якби організувати, допомогти, знайти якісь ще шляхи. Хоча школа в нас достатньо відома, вона має свій імідж. Про те, що обирають нового директора, знають і старшокласники. Учні мають свої очікування. Щоб він був більш простою людиною та більш комунікабельною, ніж всі інші кандидати. Сподіваюся, що прийде хтось з сучасними поглядами, хтось, хто зможе покращити нашу школу. Щоб не був директор такий страшний, кому страшно подойти, щось спросити, щоб директор був ближче к нам, ближче к дітям, щоб ми могли подойти. Случилось какое-то неприятное, щоб ми не боялись подойти і щось спросити. 28 листопада – останній день подачі заяв на участь у конкурсі на посаду директора ліцею номер 25. Протягом 2 тижнів комісія працюватиме з кандидатами, аби визначити переможця. Наступним навчальним житомирським закладом, де обиратимуть керівника, буде школа номер 7. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.
Ми в прямому ефірі. Нагадую, що спонсором показує газета «Все про бухгалтерський облік». Підбиваємо підсумки конкурсу на посаду директора 25-го ліцею. По факту вже маємо переможця. Це Павло Миколаївич Пизняков. Він щойно почув очікування вчителів, викладачів, дітей. Всі хочуть відкритого. Яким він буде, покаже час. Зараз по висновкам, уже у нас не так багато часу, запитаємо пані Вікторію. З приводу висновків, які зроблені? Дозвольте одну репліку лише з середини, з процесу. Так? Ми оцінювали перший теоретичний блок, другий практичний була презентація. Практичний у нас оцінюється в 100 балів, презентація всього 10. І хтось багато говорив, ну, у нас є заява навіть з'явилася з приводу цих максимальних. Але якщо порівняти теорію і практика всього 10 балів, мені здається, це маловато. Це як суб'єктивне побажання на майбутнє, якщо можна. Але в нас є положення. Чи можна внести зміни в положення? Уже на ходу в нас іде конкурс наступний в 7-й. Положення затверджено рішенням міської ради, тому ми зможемо зробити це тільки на черговій сесії після оприлюднення, розроблення. До речі, ми проговорили це з членами конкурсної комісії стосовно того, щоб вони надали свої пропозиції, яким чином ми будемо врівноважити цю математику. Ми розробимо проєкт рішення. Я не думаю, що ми встигнемо зробити це по 7-й школі, тому що вже процес іде, але ми обов'язково подумаємо, як нам врівноважити отакі теоретичні і практичні питання. Ми це обов'язково зробимо, тому що дійсно є певні такі не зовсім, скажімо так, досконалі моменти. Це ми врахуємо. Які ще організаційні висновки зроблено і буде враховано в наступних конкурсах? Я так розумію, що це доведеться пройти рано чи пізно всім закладам. Висновки стосовно обов'язкової відеопрезентації абсолютно всіх етапів конкурсного відбору. Ми не будемо приховувати ні підрахунки, ні свої обговорення, навіть якщо це будуть дуже гарячі дискусії. Хай житомиряни бачать, хай бачать діти, викладачі, вчителі, хай бачить громадськість, що це не просто, але ми робимо об'єктивний вибір в інтересах закладу. А тепер з приводу перших очікувань. До речі, чи говорили ви з Павлом Миколаївичем, з переможцем, коли він зможе приступити? Я з ним особисто не спілкувалася, я його бачила так само, як і всі члени конкурсної комісії, на знайомстві в 25-му ліцеї і під час безпосередньо проведення конкурсу. Але департаментом освіти мене повідомлено, що він попросив трішечки відтермінувати свій початок роботи у зв'язку з тим, що йому необхідно до кінця поточного 2018 року закінчити справи в своєму закладі, передати там матеріальні цінності і все інше. Тобто він буквально з перших днів нового року він буде приступати до своєї роботи. Хто підписує кінцевий документ про призначення? Директор департаменту чи міський голова? Згідно документу, згідно нашого положення, контракт підписує директор департаменту, і саме в тому полягає, в тому числі, якби освітня реформа, що йде, умовно кажучи, децентралізація, і вже не міський голова, не орган місцевого самоврядування призначає керівників за результатами конкурсного відбору. Це буде здійснено департаментом освіти. Я дуже сподіваюся, дуже хочеться мені вірити, все ж таки, що вражень, що емоції стихнуть, враження ми залишимо кожен при собі, але що заклад наш славетний 25-й ліцей отримає якісного керівника, а колеги отримають якісного також однодумця, колегу, який поведе цей ліцей вперед. Хочу сказати, що дійсно, можливо, законодавець і визначив трошки завеликий термін 6 років. Я думаю, що можна було би для початку, після конкурсного відбору і меншим його встановити. Тим більше, що тільки перебування на посаді директора автоматично говорить, що вже 6 років. Людина може бути, скажімо так, м'яко кажучи, не зовсім ефективним директором, а заполучити вже 6 років. Але контракт – це не пожиттєве зобов'язання, це не приковування себе ланцюгами до скелі. Людина, якщо вона буде неефективною, то контракт, як згода двох сторін, звичайно, що буде розірваний, і ми будемо проговорювати це. І я думаю, що є багато важелі впливу, щоб за директора наштовхнути на якісну роботу. І ще один момент я хочу проговорити, щоб знала і громадськість, і батьківство, і всі ті, хто навчається і працює в 25-му ліцеї. Одноголосно членами конкурсної комісії проговорено те, що протягом 2 тижнів від дня призначення на посаду переможець має на загальних зборах батьківства і колективу, навіть не тільки педагогічного, а й трудового колективу, представити оцей свій перспективний план розвитку ліцею, який він показував в конкурсній комісії. Це запропонував
запропонувала саме я. Чому? Тому що він бере зобов'язання не тільки перед 16 членами комісії, а перед всім колективом. Я особисто хотіла би і дякую членам комісії, що вони мене підтримали, щоб він виступив перед всіма, показав цей не просто вже перспективний план, а зобов'язання його як керівника. Тоді він може звітуватися, тоді будь-хто, починаючи від учня першого класу, зможе спитати: Павло Миколаївич, а де наші міжнародні зв'язки, а де наші там рейтинги, а де наші перемоги, і що ви особисто як директор зробили для того, щоб ми стали кращими. Мені здається, що це підштовхне і його, буде для нього певним стимулом, і всіх нас. Процедура недовіри – це питання, на яке наштовхував Валентин Васильович під час публічної презентації. Чи можете ви прокоментувати ось цей механізм? Мені дуже хотілося б, щоб емоції стихли, тому що все ж таки людина вливається в керівництво закладами і буде працювати в системі освіти, і мені дуже хотілося б, щоб у нас був спільний конструктивний результат по 25-му ліцею. Протистояння ще нікому ніколи не додавало сил і позитиву. У якому випадку будуть анульовані результати конкурсу? Ну, оскільки контракт – це строковий трудовий договір, і він основні вимоги його визначення кодексом законів про працю, чітко є підстави розірвання контракту з боку роботодавця, з боку працівника, тобто це все визначено трудовим законодавством. Якщо Рендарчук відмовиться підписувати цей контракт? Ну, я не думаю, що це буде. Я думаю, що все ж таки емоції стишаться і все буде вирішено позитивно. Ніхто не переслідував, ну, принаймні, членів конкурсної комісії, ніяких особистих цілей, якихось, знаєте, домовленостей, будь-що. Все виключно в інтересах закладу. Кожен має право на свою оцінку, на свою заяву, на свої судження. Нам головне – результат. І сподіваємося, що він буде. У нас є коментарі на Фейсбуці, додам Наталя Слободенюк. Додам, що порівняно з публічною презентацією у письмовому змаганні легше втручатись з метою підробки результатів. Подивіться відео, обробка результатів відбувалась під камерами. Ніхто нікуди не виходив, результати письмових робіт ніхто не виносив. Наступний коментар. Ольга Медвідь, поясніть, чому були виставлені оцінки за презентацію дерев'янку 0, адже лише факт того, що людина прийшла на презентацію, дає можливість отримати хоча б один. Чому 0? Можете відкрити? Нуля не було, один бал його виправили. І скільки таких було, ну, дуже низьких по дерев'янкам? 2, 4, 3, 2, 2, 2, 3. От назвіть загальний просто дерев'янку, перелік оцінок. 4,4. Середній бал, а назвіть 4, от з чого складно? 8,8. Це середній. Назвіть дерев'янку просто оцінки. 8, 5, 10, 8, 4, 2, 4, 3, 1, 8, 2, 2, 2, 3. Це Олена Дерев'янко. Все, мусимо підбивати підсумки сьогоднішнього дня, сьогоднішні підсумки конкурсної комісії. Пане Олександре, почнемо з вас. Які очікування у вас як батька від нового керівника? Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас відбувся конкурс, і ми мали вибрати кращого з кращих. Так, я думаю, відбулося. А очікування яке? Зрозуміло, що в матеріальному плані ліцей зразу не стане там супертехнологічним, як ми цього хочемо. Але я хочу, щоб мої діти з задоволенням ходили в школу, отримували якісні знання, щоб ці знання вони могли використовувати в повсякденному житті. І хоч хто щоб не говорив, але щоб ЗНО вони здали всі на 200 балів. Все. Супер. Пане Ігоре, ваша крапка сьогодні. Я чекаю гарного фахівця, знавця своєї роботи. І весь колектив чекає директора, який буде схожий на Галину Анатоліївну. Бо ми її дуже любимо, ми її дуже поважаємо. І кожен мріє, щоб ота прийшла людина. Саме головне, щоб це була гарна професіонал і щоб це була людина. Пані Алло. Я теж думаю, що я чекаю чого. Чекаю того, що в нашому ліцеї є давні традиції, і я думаю, що новий керівник, який прийде, я думаю, що буде підтримувати і ті, але, звичайно, час іде, треба щось нове, він молодий, щось, щоб була якась нова струя в нашому колективі. Пані Вікторія, крапка за вами. Голова комісії. Дякую. Ви знаєте, вчора до нас приїжджав Михайло Весельський з біотехнологічного ліцею з Радовеля. Він спілкувався з педагогічним колективом 25-го ліцею і 3-ї гімназії. І він сказав, що пріоритетом в школі має бути щаслива дитина. І всі з ним погодились. Навіть не знання. Тому що, знаєте, знання на нещасливу людину не накладаються, напевно. Тому я бажаю і хочу побажати нам всім, щоб діти в ліцеї номер 25 стали щасливішими. Спасибі. Вікторія Краснопір, але
Микола Савицька, Ігор Суржин, Олександр Українець. Нагадую, спонсором показу є газета «Все про бухгалтерський облік». Наостанок, як мама і член комісії, і ведуча, мушу сказати, шановні батьки, входьте в комісії, будьте пильними, будьте готовими до того, що вас назвуть необ'єктивними, непрофесійними і несправедливими. Але від того сьогодні я точно розумію, я вникатиму в це більше, обіцяю. До зустрічі на СК1.